Окей. Дивимось на камеру і кажемо щастя. Готові? Три, два, один. Щастя! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря, вийди хаті, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, то бабочки покатились, то ягнічки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, гроші чи то нова, чи кажа, чи чала брова, чочми гроші, то